Житель Куп'янська облаштував у себе вдома теплицю для вирощування марихуани. У двокімнатній квартирі було виявлено, виготовлено кустарним способом прилади, предмети для вирощування та виготовлення особливо небезпечної наркотичної речовини канабіс в условиях лабораторії. Також правоохоронці вилучили з дому підозрюваного вже розфасований психотроп вагою 1 кілограм. Крім цього, у чоловіка знайшли літературу з технологією вирощування канабісу та навіть DVD-диски на відповідну тематику. Сам власник пояснив, що усе обладнання придбав через мережу. Наркотики ж готував виключно для себе. Ще один обшук провели на дачі у куп'янчанина. Було вилучено Виявлено та вилучено близько 12 кілограмів особливо небезпечної наркотичної речовини канабіс, яка була розфасована по всім будівлям, які є на території його двору. Усі наркотики також були розфасовані у пакети та готові до вжитку. Нині чоловіка звинувачують у виготовленні та зберіганні наркотичних речовин. Слідство триває. Анастасія Неумирич, Тетяна Ткач, Вісті.